кошку збили, жалко. Я пробую кататься на подвесе, проверил свою руку, зіх з чотирьох ступенек и думал, что мне будет жопа от боли. Перший раз все равно стрёмно. Ну перший раз всегда стрёмно. Давай, Деня, тащи! Просто на педальки запрыгай, ничего страшного. Встав, пальки запрыгай. Глянь. Молодец! У меня задание. А. Кто сделает для видоса ниндзя дроп звід... Вот с этой штуки круглой. Давай теперь с круглой. С первого раза. Да, с круглой. Ого, це нормально було. Блін, знаєш, ти куди можеш попробувати, якщо не застиш? Ось цієї білої штуки. На траву? На траву. Ну ти, типу, просто зупинися, не поїдеш, але буде круто. Окей, давай. Заліз. Це помогти? Ой, давай, буде круто. На яку сторону будеш? А тут рівновага є. На цю. Ой, бля. Давай, чувак, я ставлю відос тебе. Давай тільки круто, так що відос наш попадеш. Да, стрій, боюся. Ладно. На бок, типу, знаєш так. Боком, типу, приземляйся. Давай, давай. Мене напрягає те, що тут оце, типу, на клон. Давай, давай, давай. О, блядь. Придумав останній момент. Давай ще раз. Привет! Иди ты! Ниндзя дроп, блядь! Давай! А, блядь! Снимаешь? Да, я снимаю! Да! Нормально? О, Светик! Будешь опять в очках? Прямо всегда в очках. П'яні люди, обычно звичайні п'яні люди. Алкаши всякі, все. Ну алкаши всякі, п'яні люди розбиваються. Як? Всякими бутилками, трубами ходять, тут ламаються. Це або на досках скачуть, або на велосипедах. Доска дерев'яна. Пластмаса, пластмаса. Як вона достане? Пацани, катайтеся. Я знімаю їх, а не вас. Ви до нас прийшли, а не ми до вас. Кажіть. Що немає де хлопцям скакати, придумайте що-небудь. Так немає. Іди до власті державної. Скакати по цьому, де побудували люди. Будь ласка. Я б 8 років платила гроші за це. Не для того, щоб ви знищували плитку. Нас 2 роки скейт-парку. Звертайтеся до мерії там. Нас 2 роки скейт-парку немає світла, нам не вкручують лампочку, тому ми катаємося тут. Ви лампочку не можете купити. Не розберетеся де. А розберіться ви замість нас. Не знаю. Сьогодні доліпить. Іди, блядь. Блядь. О-о-о. Скейт зламав. Розкліпав трохи, але насрать, клей буде. Давай, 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 сальтуху. Дай 5, братан. Сенечка ще сніму. Мені
хуйня. Сука, блин. Я тебя не получу. Бля. Пацаны, дивіться айс. Хей! Давай, давай, давай! Давай, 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 давай! Йоу, фак! Давай, Свет! Ладно. Слышно? Скейт на трубку. Коряга. Все, ты розчарував мене, мали. Давай, нормальный малий сейчас покажу, как надо не курить и катать. Не, я зараз на скорості. Давай, давай, давай. Не так близько. Ага, ти ганиш. Так, тільки спочатку передню ногу главное задню не першу поставити. О, вчися за дві попитки, ніч за дроп. Що, давай? Давай тепер поставимо байк сюди. Давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, ти скейт, скейт, скейт.
Дай хто йде, дай хто йде. Єба. Ох, бля. Братан прийшов. Пацани, бачили, Вован прийшов. Вован! Вован, здоров! Дик, дик. Йоу! Йоу, чувак! Бро, що, будеш кататися? Конечно, блядь, ти заїбав, блядь. Ти ж дощив, завтра що, дощив? Я тільки погода, я катаюсь. Я вчора тут так нахуй катав. Де ви, блядь? Вчора тут так були. Позвеш, короче, поснімаю. Короче, мені треба, знаєш, що засняти? Що? Я, короче, добився цілі вчора. Короче, це я прохуярюю. Оце починає отсюда. Все? І... Ні, не все. Нормально. Але вже не хуярю, типу, так, як у це, ну, ти, блядь, знімав. А вже цей ще кусок добавив. А, ну, нормально. Блядь, тяжело. То чувак, зробив по-любому. Давай, пересніму. З другого разу, блядь, зробив. Все, давай, жду. Вчора, чувак, щоб ти бачив, пацани бачили, як я бідолаха, блядь, і, сука, локтя розхуярив, уже щось, потім раз вийшло. Ні, ну чуєш, я вважаю, для 2 роки катання, оце, це, блядь, це слишком дохуя. Ну, давай. Ну, може, я неправильно думаю. Давай, зараз знімемо, так. Ти бачив, як я вчора був, в мене, а, блядь, аж так, аж, блядь, аж димішло. На, блядь. Я вже знову, блядь, знову очкую, пизда, очкую, сука, в п'ять, мать. Що ж делав, блядь? Блядь, знову очкую. Не мішай мені, добре? Отойди! Давай. Давайте подержим Вована! Давай! Вован! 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 Я, короче, камеру достав, щоб знімати, але в мене другою рукою не можу триматися за руль. Я тримався локтем, і в мене проскочила цепь, бо в мене собачки слизані, я впав. От прямо? Бо я туди, давайте. Вниз поїду. Фарту масті, ауе. Ауе. Тимони вилетіли. Блядь. Як такі люди ще существують? Ужас. Ужас. Який стыд.